Сьогодні хочу поділитися своїм враженням від соусу «Гострий» фірми «Руна». Ну ось склад, бачите, вода питна, томатна паста, цукор, крохмал, модифікований кукурудзяний сіль, кухонна, регулятор кислотності, оцетова кислота, прянощі, екстра прянощі. В продукти може містити сліди гірчиці. А де вишня? Люди, це просто вишневий соус. Ніякий він не гострий, чути вишнею. Це або така партія була, або він весь такий. Напишіть, будь ласка, хто користувався цим соусом, хто його споживав, який він вам на смак. Тому що дійсно купувалося як гострий соус і очікувалося, що він буде томатний гострий, а не вишневий соус. Тож він у нас стояв-стояв, трішки лишилося, ми його використовували дуже рідко. І те, що лишилося, пора вже викинути на смітник. Ну, ось так.